в Крыму есть вот такое. Еще одно рукотворное чудо от Олега Зубкова. И как ни странно, именно эти буквы местная власть хочет снести. Им кажется, что они уродуют этот косогор. Здесь никогда ничего не пахалось, никогда ничего не сеялось. Этот косогор находится возле дороги. На мой взгляд, эти буквы украшают это место. А как вы думаете? Все, що тебе не вбиває, робить тебе сильніше. Ти ніби ще дишиш, раптом ледь не вмираєш. Життя дає тобі здачі, планета з-під ніг тікає. І все, що тебе не вбиває, нехай тебе не лякає. Друже, де ж твої друзі, з якими ти йшов так довго? Ніхто не питає, не кличе, ніхто не чекає вдома. Так високо разом літали, а падати вниз самому, розірвані вщент крила. Ти не покажеш нікому, бо вдача ласкає сильних. І ти длінний не лузер, допоки ти віриш і мрієш, допоки ти б'єшся і любиш. Коли твоє серце ржавіє, коли ролокостер несеться, здається, нічого не втієш, це тільки здається. Все, що тебе набиває, робить тебе сильнішим. Ти ніби ще дишиш, раптом ледь вмираєш. Життя дає тобі здачі, планета з бідніх тікає. Все, що тебе набиває, нехай тебе не лякає. Друже, ми ранені хижі звірі, яким рятувати все світ. Навіщо тобі твоя віра, якщо ти не віриш у все це? Напівпорожня надія рятує від порожнечі. Навіщо тобі країна, якщо ти плануєш втечу? Дорога кінця немає, а ти пройти її маєш. Життя полюбить навзаєм, лиш тих, хто пройшов по краю. Лиш тих, хто не відхилився, хто не рахував зиски, хто стиснув зуби і бився за чесне і вічне. Все, що тебе набиває, робить тебе сильніше. Ти ніби ще дишиш, раптом ледь не вмираєш. Життя дає тобі здачі, планета з-під ніг тікає. І все, що тебе набиває. Підіймай, підіймай, підіймайся і лети. Yeah.
А Олег Зубков продолжает творить, несмотря на все запреты. Не благодаря, а вопреки, скорее всего. И если вдруг мы проиграем суды, и эти буквы будут снесены, я больше чем уверена, что Олег Алексеевич найдет применение своим талантам, найдет где построить, и что построить, и как удивить людей, и как удивить мир. А вот что потеряет Крым и Россия, если этот человек будет создавать свои шедевры не здесь, судить вам. Этот человек на деле доказал, что он может строить, построив два великолепных парка. Зоопарк «Сказка» в Ялте и парк «Лев Тайган» в Белогорске. По крайней мере, у нас в Крыму нет второго такого Олега Зубкова, который бы вкладывал свои деньги даже вот в такие рекламные конструкции, которые, на мой взгляд, украшают этот Косогор. С любовью, из Тайгана.